Переохолодження чи обмороження може призвести до летального випадку навіть при плюсовій температурі, розповідають рятувальники. Цьому підтвердження – суботній випадок. Біля власного будинку на Кременеччині замерз 40-річний чоловік. Враховуючи наш клімат і підвищену вологість, навіть при 0,1 градус тепла може статися загальне переохолодження організму. Так, 9 березня у селі Крутнів Кременецького району поблизу власного господарства було знайдено труп місцевого жителя 1973 року народження. Причиною смерті стало загальне переохолодження організму на тлі алкогольного сп'яніння. З початку року на Тернопільщині через переохолодження 19 людей отримали травми, а семеро з них внаслідок обмороження загинули. Як ми вже не раз повідомляли про правила поведінки у холодну погоду, необхідно правильно одягатися і в стані алкогольного сп'яніння бажано не виходити в холодну погоду на вулицю.